Доброго вечора, ми з Києва. Мене звати Дмитро Танкович. Я спробую додати трохи позитиву в наш непростий час. Отже, тільки добрі новини. Усі інформагентства повідомили, що відбулася чергова зустріч Лукашенка та Путіна. Ну, якщо відверто, виникає відчуття, що вони стали частіше зустрічатися тільки тому, що серед них проходить негласне змагання, хто вигадає чергову незвичайну ахінею. Цього разу треба віддати належне Олександру Лукашенку. Він переміг. Так, вразивши не тільки адекватних людей, а й Путіна. Йшлося про санкції. Лукашенко вкотре заявив, що санкції не діють, і розповів про зміцнення російського рубля. Економіка в Росії і взагалі у нас в Союзі не просто укріпляється, а неожиданно інтенсивно укріпляється. Ну і рубль укріпляється бешеними темпами, щоб ми тут не переборщили. Тому неожиданні речі відбуваються. Навіть холоднокровний Путін не зміг стримати реакцію. Ой, а давайте ще раз подивимося. До речі, слід зазначити, що рубль, ну, справді зміцнився до долара, ось тільки купити долар зараз неможливо. Одразу чомусь згадується СРСР. Долар тоді теж коштував 66 копійок, а ми пам'ятаємо, чим все закінчилося. Тому тримаємось, Росія. Тим часом Росія настільки добре справляється з санкціями, що там дозволили випуск автомобілів без подушок безпеки та перед натягувачів салонних ременів. Ну, правильно, це ж марні деталі в автомобілі, правильно? Особливо, якщо йдеться про Росію, яка так дбає про своїх громадян. Загалом, світовий автопром з нетерпінням чекає на нові російські автомобілі. Ось такі, такі, та можливо навіть такі. А за традицією Лукашенко вирішив підтримати сусіда. Недавно Росія заявила, що вони будуть там випускати «Лади», «Москвичі», а що плохого? Це вже не ті «Москвичі» совєтські, звісно. Ну, може бути, що і не «Мерседеси». Але знаєте, я думаю, що це знову той випадок, коли краще мовчати, аніж говорити. Ну і щоб завершити тему санкцій, варто зазначити, що Росія завдала нищівного удару по всьому цивілізованому світу, ввівши контрсанкції. МЗС РФ заборонило в'їзд до Росії, увага, президенту США Джону Байдену, його сину Хантеру та засновнику Мета Марку Цукербергу. Ви знаєте, я уявляю, як усі ці люди засмутилися, як Хантер Байден у сльозах бив кулаками в груди татові Джо Байдену та в істериці кричав: «Що ж ти накоїв, тато? Я тепер не побачу Мордовію, Чувашу чи Маріел. Ти ж зруйнував мені життя, тату. Ти мені більше не батько». Ну, якщо серйозно, то повний чорний список містить 963 особи, пов'язані з американською політикою та бізнесом. Також заборонено в'їзд республіканцю Яструбу Джону Маккейну. Угу. Росію можна зрозуміти. Джон Маккейн зробив багато, щоб зупинити Росію, але є невеличка проблема. Джон Маккейн помер у 18-му році. Що ще цікавіше, Росія знала про цей факт, але все одно внесла його до списку. Ну, що це? Перестраховка чи багатоходівка? Хоча є ще одна версія, що це звичайна друкарська помилка. І до списку Росія хотіла внести Джона Маклейна, міцного горішка. Можливо, Росія хоче перестрахуватися на всіх фронтах. Телеграм-канали повідомляють, що поблизу Ізюму на Харківщині виявили ЗС-88. Це самохідна звукопередавальна станція. Машина радянського виробництва на базі БТР-80. Їх головна функція – через спецдинамик поширювати звук на радіус до 6 кілометрів для психологічного тиску на ворога. Але цього разу під її дію потрапили жителі окупованих міст сіл України, а також самі окупанти, які вирішили врубити радянський гімн. Ну, врахували окупанти лише одного, українці вже мають імунітет на таку музику. А ще, оскільки ця машина стала трофейною, можливо, найближчим часом області Росії, що межують з Україною, почують «Ой, у Лузі червона калина». Я впевнений, що росіяни імунітету до цієї пісні не мають. Тому, як тільки вона заграє, в них потече по штанах. О, можливо, саме з цим пов'язаний той факт, що у містах Росії, зокрема у Саратові, прокотилася хвиля фекальних фонтанів. Ні, це реально, подивіться. Слухайте, ну це вже стає російським ноу-хау. Ось цей неймовірний ароматичний фонтан бив протягом півгодини, заливаючи припарковані поряд авто. Ну, що я можу сказати? Ось так тхне російський світ. І закінчити за традицією хочеться доброю та позитивною новиною. З величезним успіхом відбувся візит президента Республіки Польща Анджея Дуди. Весь світ облетіли ось ці фотографії. Ну, звісно, на ці фотографії блискавично відреагували українці.
Але ви знаєте, варто відзначити, що всі ці реакції були милими та добрими. І це зрозуміло чому. Адже, наприклад, однією з фраз під час звернення Анджея Дуди була фраза, що українці, які рятуються від війни на території Польщі, мають вважати себе не біженцями, а гостями. Я думаю, що з такими сусідами ми точно переможемо. На сьогодні це все. Допомагаємо одне одному, допомагаємо країні. Слава Україні!